Чого нам не вистачає, напевно, це я би взагалі говорила про створення суду в Україні, можливо, гібридного суду чи національного суду, який би розглядав винятково справи, пов'язані з окупацією і анексією і Криму, і Донбасу. Ми пішли в дуже багато судів, і Міжнародний Мгм. кримінальний суд, і ООН, і так далі. Але ми повинні бути свідомі того, що, наприклад, в Міжнародному кримінальному суді, якщо й будуть притягнуті до відповідальності, то це одиниці людей. Це раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять максимум. Це головнокомандувачі, це там керівник, головнокомандувачі армії, чи якісь там силовики і так далі. А ми можемо говорити, що в нас люди, щодо яких ми повинні вести судові справи, їх сотні і в Криму, і на Донбасі. І тому я би вважала за доцільним створення такого суду, який би постійно розглядав ці справи. Кримська прокуратура працювала так для того, щоб їх розслідувати. І щоб ми використовували не тільки міжнародну інфраструктуру, а український суд би відпрацьовував ці вироки, які би ставали далі легітимними, ставали далі теж фактами для Інтерполу. Наприклад, ми би подавали заявки до Інтерполу щодо затримання і екстрадиції тих чи інших людей,